Хотіли наступати на Київ, тепер бояться, що з того боку рушать танки. Росія підриває дороги у прикордонні і закликає бомбардувати власне Шебекіно. Ймовірно, це така болюча реакція на удар дронами по їхній столиці. Але ж ми нічого не починали, так само, як і з черговими прильотами безпілотників у нафтопереробні російські заводи. Про Німеччину, яка чи не вперше підтримує удари по Кремлю. І про життя українських дітей, обірвані ворогом. Дивіться хроніку 462-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. В останній день весни згасають останні надії московитів зробити бодай щось нове у війні проти України. Вже давно забуті зимові погрози нового нападу на Київ, забуті обіцянки захопити весь схід України, чи то до кінця березня, чи то вже на 9 травня. Тепер ініціатива в руках ЗСУ. Як зауважили у британській розвідці, тепер Росія діє винятково у відповідь на український рух. Наприклад, підтягує усі можливі резерви туди, де очікує удар контрнаступу, або намагається прикрити прикордонні території, куди, якщо не самі ж російські повстанці їздять танками, то чомусь стабільно прилітають сотнями важкі калібри, як у Шебекіно, чи правильніше казати Шмекіно. Прям сюди въебало, пятерку откинула наверх, это откинула, сгорело, крыша вон лежит. И вот мою данула дальше вперед на площадку. Московити звично звинувачують в обстрілах Україну, але краще б розібралися з кремлівськими депутатами, які відкритим текстом радять застосувати власну бойову авіацію проти тимчасово власних територій. Надо точечно их душить и долбить. Причем в том числе по Шебекину, я думаю, там авиация разберется, в том числе планирующими бомбами. Ну, так больше нельзя. Справді, росіянам тепер багато чого вже більше не можна. Ще рік тому окупанти загальмовано обіцяли повторити блискавичну поразку на київському напрямку. А вже сьогодні сміливо підривають дорогу на кордоні Білорусі, України та Росії. Тепер, щоб не побачити рух танкових колон, уже в бік власного кордону. Від Київ за 3 дні вони почали підривати дороги. Напевно, побоюючись, що Україна може піти у наступ або ж на обласний центр. Проте Україна не є агресором. Як я вже неодноразово наголошував, наша держава виключно обороняється, і Брянськ нам не потрібен. Так само Україні не потрібні й нафтопереробні заводи, заховані десь у далекому російському тилу на Кубані. Але ці заводи потрібні окупантам, щоб налагоджувати військову логістику. Тож логічно, що такі об'єкти чомусь вибухають і спалахують після прильоту невідомих дронів. 2,59 МПЗ Фіпське. Что-то полыхает хорошо. Кремль може і далі сумувати, що дрон-атаку по Москві не засудила завжди рішуче у риториці міжнародна спільнота. Хоча у США нагадують, що ніколи не закликало Україну до таких атак і не можуть підтвердити причетності Києва до цього. А ось у Великій Британії переконані, що Україна може оборонятися у будь-який обґрунтований для цього спосіб. Так само вважають і в Бундестазі. Міжнародне право дозволяє країнам захищати себе, і захист від нападу російських військ на Україну є законним. Канцлер уже говорив, якщо йдеться про використання німецької зброї, то вона передана для захисту української території. Я не кажу фактично про саму атаку, я говорю про міжнародне право. І міжнародне право вважає такі напади законними. Саме так. Україна захищатиметься у різний спосіб, не завжди публічно, не завжди з очевидним одразу на загал наслідком. Адже ми захищаємо не просто європейське майбутнє країни, а й тих, хто створить це майбутнє, і тих, кого забирає агресія Кремля. Напередодні Дня захисту дітей Володимир Зеленський говорив про лише верифіковані дані і майже 5000 неповнолітніх жертв російської агресії від початку її великого у своїй підступності нападу. Невід'ємне і найголовніше право дитини – право на життя. Право, яке Росія забрала у щонайменше 483 українських діточок, і це лише ті, не всі, а лише ті долі, про які ми знаємо з вами достеменно. Олексій Пасак, 5 канал.